Восьма на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями. Про найголовніше розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Українські військові на Сході ліквідували одного бойовика та знищили ворожу машину піхоти. Про це повідомляє штаб об'єднаних сил із посиланням на дані розвідки. Попередньої доби окупанти 4 рази обстріляли позиції армійців, зокрема, із забороненого Мінськими угодами озброєння. Бойовики вели вогонь також із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та протитанкових гранатометів. Втрат серед наших захисників немає. В Україні стартувала монетизація субсидій. Щоб отримати гроші, люди шикуються в черги до відділень Ощадбанку. Як відбувається процес і чи всі задоволені такою формою надання пільги, з'ясовували наші львівські кореспонденти. 10 ранку у відділенні банку вже вишикувалися черги, щоб забрати субсидію. Дехто відразу сплачує комунальні послуги. Пенсіонерці Поліні Карпінській держава нарахувала майже 1500 гривень субсидії. Жінка розповідає, тепер за новою системою виплат із власного гаманця доведеться викласти більше, ніж раніше. Доплачували, але менше. Мені було краще. Там на кожен рахунок послав, і я знала, як і де заплатити. Там було більше. А тут менше тепер дали готівкою. Суми цільової допомоги в кожного різні. Цих грошей має вистачити, щоб оплатити рахунки. Зареєструємо вас в інтернеті, бачите, в нас, і ви можете ті гроші зразу скидати на комунальні платежі. Грошей вистачить усім, запевняють у банку. То, щоб не стояти годинами в чергах, людям радять попередньо зареєструватися. Реєструється у нас телефон гарячої лінії нашого контакт-центру. Люди заходять, реєструються і приходять там на 9, на 10, кому зручно, на 11, на 12. У Львові субсидії утримують майже 56 тисяч сімей. 30% із них гроші забирають у банку. Іншим їх видадуть із пенсією. У міськраді побоюються, що за нової системи можуть початися затримки з оплатою. Раніше як відбувалося? Надавачі послуг надавали послугу, тобто чи центральне опалення, чи газопостачання, чи електропостачання. Відповідно, держава через органи соціального захисту, фінансові установи, перераховувала ці кошти на рахунки самих надавачів послуг. Тепер кошти йдуть людям, люди собі визначають, чи це стимулює їх економити. У чергах за виплатами стоять і жителі області. Щоб отримати допомогу, люди ще вранці приходять до фінустанов. Утім, цього року, кажуть в облдержадміністрації, утримувачів субсидій значно поменшало. Минулого опалювального сезону ми мали 460 тисяч осіб. Зараз ми маємо 207. Зв'язано з змінами в законодавстві. Зокрема, наприклад, береться до уваги наявність або відсутність доходів. Береться до уваги квадратура житлової площі. Сплатити за комунальні послуги доведеться вчасно, попереджають чиновники, бо якщо затримати оплату, то нарахування субсидій припинять. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Результати реформи децентралізації не в цифрах, а в поліпшенні якості життя українців. Зокрема, в освіті, медицині, наданні адміністративних послуг. Про це на засіданні Ради регіонального розвитку в Харкові заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Децентралізація має сформувати новий комфортний життєвий простір у регіонах, на що і спрямована реформа. Ми хочемо абсолютно показати, що саме через повагу до людей, через зміну якості освіти, охорони здоров'я, адміністративних послуг, безпекових функцій, повинна надійти до кожного українця саме та реформа децентралізації, яку ми сприймаємо просто як загальну таку мейнстрімову реформу України, яка в першу чергу об'єднує країну, в другу чергу веде її до Європейського Союзу. Лежачий протест у центрі столиці влаштували напередодні велосипедисти. Вимагали від чиновників покращити велоінфраструктуру міста і повернути ліміт швидкості на всіх дорогах до 50 км за годину. Що змусило людей вийти на акцію, розповість Юлія Касян. До стін столичної мерії з'їхалися кілька десятків велосипедистів. Привід, який змусив зібратися людей на протест, трагічний. Помер один із наших, можна сказати, однодумців. Це діло не варто залишати без уваги. Ось і тому ми всі зібрались тут. 28 лютого на велодоріжці по проспекту Бажана автівка збила Діаса Мужева. Через 12 днів від отриманих травм чоловік помер. Загалом за минулий рік у столиці під колеса автівок потрапили понад 6 десятків велосипедистів. Учасники акції стверджують, причина наїздів – не лише порушення правил дорожнього руху. Усьому виною – підвищення швидкісних режимів на трасах та відсутність у місті розвиненої веломережі. Абсолютно преступна
разрешение 80 км/ч, которое убивает людей, несоблюдение никаким образом скоростных режимов. Активісти кажуть, розвиток веломережі у міській раді навмисно саботують. Кошти, передбачені на проєктування 7 маршрутів, закладені в бюджет міста. Однак жоден з тендерів на них досі не провели. В січні було оголошено тендер на проєктування веломаршруту Виноградар-центр. Натомість він був нещодавно скасований за відсутністю потреби. Негласною мотивацією і підставою цього є, що потрібно детально прорахувати. У мерії пояснюють, тендер перенесли, бо будівництво цього маршруту найближчим часом не можливе. Там є вулиця Крилівська, на котрій має бути реконструкція колії. Якщо ми запроєктуємо цей маршрут, а будівництво буде відбуватися роки 2-3-4, це дуже довга історія. Тобто ті гроші, які ми просто витратимо на проєктування, вони будуть лежати, і проєкт потрібно буде доуточнювати кожен рік і витрачати на це теж бюджетні кошти. Тому це недоцільно. Учасники велоспільноти налаштовані рішуче, тож якщо уже невдовзі не побачать змін, протести обіцяють повторити. Якщо чиновники можуть переступити через ідеї того, що велосипедистам і пішоходам треба жити, то пусть переступять нас по дорозі на роботу. Чиновники запевняють, при проєктуванні нових вулиць та ремонті старих веломережу облаштовуватимуть поступово. Наразі тривають роботи з підготовки веломаршруту від центру столиці до Солом'янки. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал «Інтер». Американський сенат скасував надзвичайний стан у країні. Його місяць тому запровадив Дональд Трамп, щоб домогтися виділення коштів на будівництво стіни з Мексикою. Нагадаю, раніше розпорядження очільника Сполучених Штатів уже скасувала Палата представників Конгресу. Тепер, після голосування в обох палатах, документ передадуть у Білий Дім. Щоправда, Трамп пообіцяв накласти на резолюцію президентське вето. На фермі в Південній Африці мешкає свиня-художниця. Малює в стилі абстрактного експресіонізму і має виставки у всьому світі. Про самовираження і мистецтво без обмежень. Дивімося далі. Сміливі штрихи, хаотичні форми, розмаїття кольорів. Живопис натхненний самою природою, яка промовляє до нас мовою абстракцій. Усе це Хрюкассо. 2 роки тому вона опинилась на порозі смерті. Просто зі скотобійні майбутню мисткиню врятувала правозахисниця Джоан Левсон. Свині дуже розумні тварини, тому коли я привезла Хрюкассо на ферму, то замислилась, яку розвагу для неї вигадати. Ми дали їй кілька м'ячиків, а в сараї були пензлі. Вона розтоптала і понівечила все, крім пензлів. І я подумала, щось у цьому є. Ми підтримали Хрюкассо, і невдовзі її картини вже продавалися в усьому світі. Насвинячити художниці вдається на чималі гонорари. Її полотна в ціні сягають 4 000 доларів. Усі гроші йдуть на благодійність. А нещодавно швейцарський бренд домовився про співпрацю з Хрюкассо, щоб поміщати її картини на наручні годинники. Тварина, яку ми зазвичай розглядаємо як майбутню ковбасу, стало світовим феноменом в абсолютно новій сфері. Це означає, що є попит на таке мистецтво. Якщо навіть відомий міжнародний бренд використовує картини Хрюкассо, значить люди прагнуть того, чого вони ще не бачили. Творіння мисткині демонструють на виставках у Британії, Франції, Німеччині та Нідерландах. Хрюкассо однозначно представник абстрактного експресіонізму. Складно здогадатися, що саме вона малює. Але я можу сказати, що результат роботи Хрюкассо залежить від її настрою, як і будь-якого великого митця. Іноді, дивлячись на її картини, я бачу знайомі силуети, дельфіна або ж людське обличчя. Але все це абстрактне мистецтво. Наснагу для своїх шедеврів Хрюкассо черпає просто в себе під ратицями. Найбільше полюбляє карамельний попкорн. У вільний від живопису час прогулюється подвір'ям і не припиняє творчих пошуків у грязьових ваннах. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Від свиней митців перейдімо до котів-спортсменів. У Нью-Йорку з'явилася послуга йога з котами. Заняття проводять волонтери у місцевому кото-кафе раз на місяць. В окремій кімнаті збирається десяток відвідувачів і кільканадцять місцевих пухнастих талісманів. Учасники кажуть, вправи у компанії муркотунів – суцільне задоволення. Та й в кого ще вчитися гнучкості і вправності, як не у котів? Повчимося в котів і ми. Спокою та рівноваги вам сьогодні. До зустрічі о 9:00.